Друзі, брати та сестри, Люба Церква Компас, вітаю вас ще з однією річницею створення нашої громади. 6 років, може, це і небагато, але вже створено декілька важливих сторінок історії, частиною якої ми всі з вами є. І сьогодні написана ще одна сторінка – рукопокладення на служіння братів Артема та Сергія. Будьте вірними вашому поклику. В Євангелії від Матвія, 5 розділі написано: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, яке стоїть на верховині гори». Тож нехай Церква Компас завжди залишається таким містом, таким світлом, яке неможливо заховати. І нехай це світло сяє аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.